В інфекційній лікарні заповнені 39% ліжок, які призначені для захворілих на COVID-19, заявили у Департаменті охорони здоров'я. Через це чиновники вирішили відкрити резервні відділення. Йдеться про третю міську лікарню. Там передбачено ще 120 ліжок для пацієнтів з коронавірусом. Принято рішення о розворачуванні дополнительних ресурсів для розміщення пацієнтів з підозрінням на COVID. И открытие отделения на базе ГКБ по адресу Лидерсовский бульвар 11 в количестве 120 коек, в том числе 24 инъекционных. Открытие планируется на текущей неделе. За словами чиновників, тенденція невтішна. Упродовж 4 тижнів кількість інфікованих стрімко зростає. За минулу добу було зафіксовано 52 випадки захворювання. Від ускладнень померли дві людини – 64-річний одесит та 44-річна туристка з Івано-Франківська. 28 осіб перебувають у важкому стані. Випадок коронавірусу зафіксували і у господарському суді. Наразі планується провести тестування усіх працівників, приміщення мають дезінфікувати. На карантин суд поки не закривають. Проте просять людей обмежити безпосередню присутність в установі. Пока коронавирус подбирается к Украине, все ближе, в Одесском инфекционном.